Доброго вечора, вас вітає вся наша команда інформаційників. Як завжди у цей час, телевізійні новини Миколаївщини, в студії Наталія Яковсон. Далі розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. І на початку коротко про основне. Підзаробити і очистити населені пункти від снігу. Клієнти обласного центру зайнятості вийшли на боротьбу з негодою. Якщо ми ведемо мову про громадські роботи, то вони оплачуються на паритетних засадах, тобто 50% оплачується з нашого фонду, а 50% оплачує роботодавець. Рекомендації міністра енергетики не взяли до уваги. Попри поради уряду заощаджувати газ на опаленні, миколаївські заклади освіти з понеділка відновлюють роботу. Давайте так, навчальний процес продовжуємо? Да. Все, бачите, нація вирішила. Найщиріше вітання, слава Україні! Вірші і проза про кохання, матерів і батьківщину. В Миколаєві відбувся другий всеукраїнський конкурс читців патріотичної поезії імені В'ячеслава Козлова. Далі про ці та інші події докладніше. Весна тільки за календарем. Четверту добу Миколаївщину засипає снігом, опади час від часу припиняються, потім йдуть інтенсивніше. Держслужба з надзвичайних ситуацій вивела на дороги понад 30 одиниць важкої техніки. Нині проїзд шляхами області для усіх видів транспорту без обмежень. Через негоду виконуючи обов'язки міського голови Миколаєва Тетяна Казакова звернулася до роботодавців із проханням скоротити сьогодні робочий день. Про засніжений Миколаїв далі. Наталя Приходько. На Миколаївщині тривають роботи з ліквідації наслідків негоди. Зі снігових заметів минулої доби вилучено 166 автомобілів. Понад 300 осіб допомогли рятувальники. А у Миколаєві комунальні служби працювали цілодобово. Чистять. Ми бачили, так. По сараму їхали три машини. Кряду йшло, все вбирали. Да? Чистять, слава Богу. Да? Все нормально. При структурних підрозділах міського територіального центру відкриті пункти гарячого харчування в кожному районі міста. Соціальні працівники частують безхатченків кашею та чаєм. Кашу нам привозять з центру інтеграції бездомних громадян, кругова 47. Вони нам дають також чай, сахар, одноразова посуда в нас. Також у нас є чайник, де ми підогріваємо гарячий чай. Є тут і теплі речі. Одяг приносять небайдужі миколаївці. Куртки, світера в нас є. Так що ж у нас є для чоловіків, для жінок є речі. Ми в центрі знаходимося, більш люди у нас знаходяться по вокзалах. Но там ми теж повісили об'яви, де в нас є ці центри. Всього таких пунктів 4. Гаряче харчування та одяг видають протягом дня. Щоправда, ночувати тут не можна. Усіх безхатченків перенаправляють до іншого пункту обігріву, який розташований за адресою проспект Миру, 2А. За весь період надання цієї послуги у нас в пунктах побувало близько 90 осіб. В основному пункти створені для того, щоб надавати і забезпечувати необхідним осіб з визначеного місця проживання, але і перехожі, які мають потребу зігрітися, також можуть завітати до нас. Останніми днями, коли морози стали особливо дошкуляти, адміністрації районів організували додаткові пункти обігріву. За прогнозами синоптиків, сніжитиме на Миколаївщині протягом останніх двох діб, потім температура знизиться до 20 градусів морозів, втім потепліше вже цими вихідними. Наталя Приходько, Олександр Пан, спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. На вулиці Миколаєва та в інших населених пунктах області допомагати боротися з негодою вийшли безробітні, які стоять на обліку в центрі зайнятості. Чоловіки і жінки різного віку, уклавши тимчасові договори з районними адміністраціями, розчищають тротуари і зупинки громадського транспорту. До громадських робіт залучили понад 150 безробітних осіб. Для клієнтів Миколаївського обласного центру зайнятості це можливість додатково підзаробити. А районні адміністрації, уклавши тимчасовий договір, збільшують кількість робочих рук, не розширюючи основний штат. Якщо ми ведемо мову про громадські роботи, то вони оплачуються на паритетних засадах, тобто 50% оплачується з нашого фонду, а 50% оплачує роботодавець. Якщо це ми ведемо мову про тимчасові роботи, то вони 100% оплачуються з боку роботодавця. Тобто людина, ще раз підкреслюю, отримує як допомогу по безробіттю, так додатково і фінансуються ті види робіт, по яким вона приймає участь і працює.
Серед тих, хто відгукнувся на пропозицію попрацювати на благо громадськості – Іван Прядко. Чоловік, потрапивши під четверту хвилю мобілізації, брав участь у бойових діях на сході країни у 2015-му. В цивільному житті за професією – газоелектрозварювальник. Каже, за фахом працювати вже не може через погіршення зору, тому і потрапив на облік до центру зайнятості. Що стосується полезності труда, то я скажу, я розумію, що із-за погодних условий треба допомогти місту, особливо пішоходам, жителям Миколаєва. Удобно передвигатися по місту, і я думаю, що полезний труд ми робимо. Бажаючих підзаробити розбивають на групи від 2 до 5 чоловік та розподіляють по вулицях міста або інших населених пунктів. Пока немає у нас роботи, нам подискують. Ми йдемо на общественні роботи. От сьогодні будемо вбирати остановки. Сьогодні ми починали з декабристів і йдемо до 6-ї, до Комсомольської. Дехто із залучених до прибирання снігу, виконавши свій фронт робіт, на цьому не зупинився. Ну, сьогодні ми що? Тут розчищали остановку, туди ніже, там дві остановки розчистили трамвайні. Зараз їдемо на декабристів, там до 6-ї Слободської розчищати теж всі остановки. Вже бригада там половина працює, зараз їду як допомога, показувати далі. Долучитися до громадських або тимчасових робіт клієнти центру зайнятості можуть будь-якої пори року. Трудові договори укладають на різні терміни. Строки можуть варіюватися від декількох днів до місяця. Особлива потреба в додаткових тимчасових співробітниках припадає на зимову пору року, зазначають у центрі зайнятості. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Всі школи закриті до наступного вівторка, навчання скасувати. Таке доручення голова облдержадміністрації озвучив сьогодні на засіданні кризового штабу в Кабміні міністр енергетики Ігор Насалик. Все через нестачу газу. З цього питання в Миколаївській облдержадміністрації відбулася екстрена нарада за участі освітян області. Яке рішення ухвалили, дивіться далі. Зупинити роботу в дошкільних навчальних закладах, школах і вищих навчальних закладах терміном до 6 березня включно. При цьому переглянути, щоб температурний режим в цих закладах був в мінімально допустимих нормах. Заощаджувати міністр енергетики пропонував не тільки на опалення навчальних закладів. Про це він сказав додатково під час селекторної наради з профільними заступниками голів облдержадміністрації. Перевести всі державні ТЕЦ, там є можливість з газу на альтернативне топливо. Є два варіанти – либо мазут, либо уголь. До 10 утра предоставить інформацію о можливому переводі ТЕЦ на мазут. Третє – зібрати всі крупні підприємства в частині потреблення природного газу і проработати механізми на пониження потреблення. За словами голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка, є протокол про національний план дій, затверджений кризовим комітетом Міністерства енергетики. Згідно з цим документом, запропоновано частину навчальних закладів перевести на дистанційне навчання, скоротити поставки газу і призупинити заняття на кілька днів. Якщо школа на вугіллі, працюйте і не зупиняйтеся. Якщо є інші школи і інші об'єкти на альтернативному опаленні, я звертаюся до вас і хотів би попросити, щоб ви не зупиняли процес. Голова облдержадміністрації висловив здивування з приводу того, що в міністерстві вирішили заощаджувати газ за рахунок опалення в школах, адже така економія майже не відчутна в масштабах країни. Олексійович, я технічно розумію, що потреблення газу учебними учреждениями по сравнению з потреблением газу промышленности, по сравнению з потреблением газу теплоснабжающих організацій, мінімальне. Не то, що мінімальне, я не знаю, це 1%. Вислухавши профільного заступника, Олексій Савченко звернувся до присутніх в залі освітян. Давайте так, навчальний процес продовжуємо? Так. Да. Все, бачите, нація вирішила. Найщиріше вітання, слава Україні! Відповідно до цього рішення, вже у понеділок 5 березня в усіх миколаївських навчальних закладах заняття мають відновити. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. До новин на сході України. Упродовж минулої доби російсько-окупаційні війська продовжили обстріли позицій українських захисників. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай.
У секторі бойових дій вороги не припиняють агресію. Загалом за добу зафіксовано 2 прицільні обстріли сил АТО. Втім, жоден український військовий не постраждав. На Луганському напрямку противник застосував 82-мм міномети біля Світлодарська та випустив у бік наших позицій 10 мін. На Донецькому напрямку ворог вів вогонь з мінометів калібру 82 мм, озброєння БМП та гранатометів у районі Пісків. На інших ділянках нашої оборони порушень режиму тиші не зафіксовано. За останніми повідомленнями штабу АТО, російсько-окупаційні війська зменшили активність на Приазовському напрямку. Останнє час спокійно, тобто обстрілів по великому рахунку немає, є такий безпокоючий вогонь. Та українські військові впевнені, спокій оманливий, тож кожної хвилини пильнують, щоб ворог не застав зненацька. Наша задача зараз, в даний час, заключається в основному за наблюденням приближення противника, якщо замічається. Доважується наверх, ну, в случае, якщо підозрительне движение, то вже, в общем, можна дати очередь. Українські військові не втрачають оптимізму. Обіцяють, прориву окупантів не допустять. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбудеться міжнародний турнір з боксу, присвячений пам'яті 68 героїв-десантників. Участь у змаганнях братимуть спортсмени з України, Білорусі та Молдови. Цьогоріч захід проводитимуть у новому форматі. Проведення міжнародного боксерського турніру пам'яті 68 героїв-десантників поновили у 2014 році після 27-річної перерви. За словами членів організаційного комітету, кількість учасників щороку зростає. Кажуть, змагатимуться імениті боксери, лідери своїх національних збірних. Склади команд мають приїхати перші-другі номера. Я знаю, що в складі збірної Молдови є неодноразовий учасник Олімпійських ігор Гажан. Раніше турнір відбувався в індивідуальному форматі, тобто боксери билися сам на сам. Цього разу організатори вирішили зробити експеримент. Спортсмени битимуться за системою «стінка на стінку». Кажуть, такі змагання мають підвищити градус атмосфери. Я маю надію, що цього року він буде приємним сюрпризом для Миколаївця. Формат дійсно дуже видовищний. І інтерес до турніра він буде постійним. Організатори кажуть, всі кошти від продажу квитків будуть використані для надання допомоги одному з реабілітаційних центрів міста. Ціну суму ще ми не знаємо, але всі фінанси підуть на благотворительність. Тобто на даний реабілітаційний центр, тобто це бігова дорожка. За словами організаторів, турнір включили до офіційного календаря змагань Федерації боксу України. Шоу відбудеться у спортивній школі «Надія». Переможці отримують звання майстрів спорту. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські фехтувальники Олег Науменко і Тетяна Позняк у складі паралімпійської збірної України виступили на етапі Кубку світу з фехтування на візках в Угорському Егері. Звідти Тетяна Позняк привезла бронзову медаль. Наша знімальна група побувала на тренуванні призерки. Змагання в Угорському Егері були етапом чемпіонату світу. Для нашої збірної, за словами її тренера, вони виявились вдалими. Команда із 14 спортсменів приймала участь в цих змаганнях. І по итогам соревнований ми привезли одну золоту, 4 серебряних і 3 бронзових медалі. Бронзова призерка Тетяна Позняк займається фехтуванням на візках з 2004 року. Дівчині було 20 років, коли на вулиці її побачив перший тренер і запропонував спробувати себе в цьому виді спорту. Тетяна обрала шпагу і рапіру. А так як я була ще зовсім юною, таким домашнім ребенком, мені хотілося по максимуму все спробувати, узнати і як-то себе зайняти. А так як раніше не було так розвито паралімпійський спорт, і якби вибирати було нічого, тобто я думала, буду пробувати. За словами Тетяни, фехтування стало частиною її життя, інша частина – сім'я. Вдома на спортсменку чекають чоловік і 4-річна донька. Саме для неї фехтувальниця і привозить медалі. Виїжджає муж з ребенком, а я на соревнованиях стараюсь, доця просить добитися медальки, я доці завжди привожу, стараюсь привезти цю медальку. Вона мені заказує завжди номінал якої медальки – серенька, жовтенька або коричненька. От в цей раз привезла я коричненьку.
За 14 років в спорті Тетяна побувала на багатьох змаганнях. Вона багаторазова чемпіонка світу та Європи, має за плечима досвід участі у двох паралімпіадах. У вересні нинішнього року фехтувальниця розпочне підготовку до чергових паралімпійських ігор. Надії на спортсменку у тренера великі. Тетяна – одна із лідерів в своєму класі. Звісно ж, від неї ми завжди чекаємо медалі. Вот, в частности, из 6 стартов прошлого сезона, прошлого года, 2017-го, на 5 она взяла медали. Из них 3 золотых медали было. Цей результат приніс фехтувальниці титул «Краща шпажистка року». А поки Тетяна Позняк в перервах між змаганнями посилено тренується і пробує себе у фехтуванні на шаблях. Говорить, що це ще один спосіб самовдосконалення. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Вірші про матерів, коханих та батьківщину у виконанні школярів і студентів. Другий всеукраїнський конкурс читців патріотичної поезії імені В'ячеслава Козлова відбувся в стінах одного з миколаївських вишів. Декламували як твори відомих українських поетів, так і власні. У програмі заходу один колективний та 16 сольних виступів. Організатори кажуть, хочуть за допомогою поетичного слова підняти патріотичний дух миколаївців. Патриотизм – это то, что каждый должен развивать в первую очередь в себе сам. Мы не должны заставлять. Сегодня мы, наш конкурс называется «Патриотическая поэзия», но для каждого патриотизм – это что-то свое. Кто-то будет читать про наших казаков, кто-то будет читать про наших военных, а кто-то будет читать просто про красоту Украины. Уважно слідкують за виступами учасників досвідчені судді. Виставляють бали за шкалою від 1 до 10. Розповідають, кожен номер оцінюють за певними критеріями. Я сьогодні буду в першу чергу звертати увагу на логічність, на виразність читання читців, чітке вимовляння, емоційність подачі тексту, але головне, щоб все було від серця. Конкурсанти з хвилюванням чекають своїх виступів. Серед них 22-річний Денис Борушкевич. Хлопець захопився поезією ще в школі, тоді ж і почав пробувати себе у письменництві. Зізнається, найкраще в нього виходять гуморески, проте для конкурсу підготував вірш української поетеси. Сьогодні я продекламую вірш Неоніли Цибульської «Журба» про Чорнобиль. Чорнобильську трагедію повинні пам'ятати всі, і скільки б років не пройшло, це буде завжди актуально. Нема людей, нема дітей, як у могилі, тихо. А от 18-річний Роман Галкін вирішив відійти від формату конкурсу і прочитати власний прозовий твір «Там, де річка молочна». Це розповідь про село Кам'янка, в якому живуть сім'ї, вони працьовиті, кожен займається своїм ділом. У творі немає якогось такого патріотичного, не носить собі патріотичного характеру, але тим не менш він розповідає про українське село, про українські сім'ї, про сім'ї, у яких є свої проблеми. Село Кам'янка розкинулося поблизу річки Молочної. З висоти пташиного польоту село дуже нагадувало квітку. Оточене безкраєм, родючими полями, воно ніби процвітало і радувало ось світ своєю красою. Серед учасників обрали найкращих у номінаціях «Соціальна поезія» та «Патріотична поезія». Усі читці отримали дипломи та подарунки. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Жіночі портрети, барвисті пейзажі та квіткові натюрморти. В перші дні весни для миколаївців відкрилась тематична художня виставка. Серед відвідувачів галереї – поетеса Наталя. Жінка розповідає, постійно слідкує за художніми новинками. У живописі шукає творчого натхнення. Цього разу її найбільше захопили роботи миколаївця Владислава Гур'єва. Це світ і цвіт. Причому цвіт якийсь такий невероятний. Мы в обычной жизни, в нашей серой, мы очень редко видим такой свет. Стараюсь приходить либо на открытие, либо в первые дни, чтобы за время выставки, чтобы вот полностью пропитаться этим всем. Потому что без этого жить просто невозможно. Вы знаете, это такая подпитка духовная. В експозиції представлено 39 картин українських художників. Усі роботи живописні й виконані олією. У галереї під весняною темою об'єднали полотна митців з різних куточків країни. Вибирали ми твори українських художників, які би нагадували нам про весну. Натюрморти весняні, дітей, жінок красивих, що теж нагадують весну, пейзажі весняні.
Усі представлені полотна належать до приватної колекції миколаївця Вадима Юрлова. Чоловік жартує, робоча назва експозиції – «Родзинки з хліба». Для того, щоб привітати жінок зі святом весни, обрав найкращі картини. Свої чувства, любов, цвіти, емоції, ну і, звісно, сумасшедшу радість. Радість житті, радість любові, радість ніжності. Просто, глядя на ці картини, хочеться жити. Жить и улыбаться. И вот эти улыбки, которые оставят здесь посетители, это лучшая награда для всех нас, кто организовал эту выставку. Художня галерея знаходиться на території Чорноморського національного університету імені Петра Могили. І безкоштовно відвідати її можуть усі охочі. Вона знаходиться прямо біля входу, і сюди приходять велика кількість людей, які не тільки є студентами, співробітниками університету. Сюди приводять школярів зі школ, тому що галерея вона безкоштовна, і тут можна постійно бачити нові роботи. Сюди приводять студентів інших вузів. Виставка «Кольори весняного настрою» триватиме до 1 квітня. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини, про які хотіла вам сьогодні розповісти. А наша інформаційна служба продовжує свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області. Намагаємося першими вам про них розповісти. Гарних вихідних і до зустрічі в ефірі.